Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 8 тисяч від Зеленського. Хто з підприємців отримає грошову допомогу за період карантину? Сьогодні така тема нашої прес-конференції. Від учора можна подати заявку на карантинні виплати від держави, проте за новим законом на гроші можуть розраховувати не всі підприємці. Кому можуть відмовити та як правильно оформити заяву, сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» адвокат Роман Ко та приватна підприємиця Наталія Ешонкулова. Я вітаю вас у нашому прес-центрі. Пане Роман, розкажіть, будь ласка, ухвалено закон про надання допомоги певним категоріям підприємців і працівників у зв'язку з карантином. Розкажіть більш детально, що цим законом передбачено. Доброго дня. Хотів сказати, що закон цей було прийнято і підписано президентом 9 квітня. Тобто з 9 квітня цей закон є вже як опублікований, вже входить у силу. Щодо цієї допомоги, потрібно користуватися не тільки законом, який вводить таку можливість допомогти, а також постанову Кабінету міністрів України, яка вводить перелік видів економічної діяльності, яким ця допомога буде відправлятися. Щодо того, хто має право на дану допомогу, цей закон стосується фізичних осіб-підприємців та найманих працівників, які працюють на суб'єкти господарювання. Карантинні обмеження, діяльність яких була обмежена через карантинні заходи. Що підпорядковується даним законом? Ну, перш за все, треба сказати, що цей закон буде лише щодо ФОП та працівників, яким через карантинні обмеження заборонено займатися певним видом економічної діяльності. Тобто мова йде про ті регіони, в яких на зараз працює червона зона карантинних обмежень. Друге, це стосується лише ті ФОП та працівникам, які працюють на підприємствах, види економічної діяльності, які входять до переліку, який затвердив Кабінет міністрів України. Для того, щоб отримати дану допомогу працівнику або фізичній особі підприємцю, необхідно подати заяву через єдиний веб-портал державних послуг. Тобто дана заявка подається онлайн, вона заповняється, ви вводите усі необхідні відомості щодо вашого ФОП або підприємства, на якому ви працюєте, та відповідно, якщо заявка була оформлена правильно, ви отримуєте дану допомогу. Але даний закон вводить також обмеження щодо отримання даної допомоги. Таку допомогу не можуть отримати працівники, за яких не було сплачено єдиний соціальний внесок їх роботодавцям за певний квартал, який відповідає карантинному обмеженню. Тобто даний працівник становиться заручником ситуації, тому що його роботодавець не сплачує за нього податки та єдиний соціальний внесок, а відповідно даний працівник не може розраховувати на дану допомогу через карантинні обмеження. Також ці обмеження стосуються для ФОП, які зареєструвалися раніше, ніж за 3 місяці до введення карантинних обмежень. Тобто, якщо дата вашої реєстрації буде раніше, ніж 3 місяці від дня введення червоної зони в вашому регіону, то ви також не маєте права розраховувати на дану допомогу. Також це стосується для фізичних осіб-підприємців, які не сплачували єдиний соціальний внесок за себе, як за суб'єкта підприємницької діяльності, більше ніж 6 місяців у вас є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску за минулий звітний рік. Таким особам також дана допомога не буде надаватися. Щодо питання, це вже новий закон. Такий закон про надання такої допомоги вже було прийнято раніше. Ці закони мають більш індивідуальний характер та прямого
користування для певної категорії осіб і у певний проміжок часу. Тому ті особи, які раніше отримували дану допомогу, мають право також отримувати таку допомогу і за цим новим законом. Також хотів би сказати, що дані обмеження може так статися, коли ваш регіон не знаходиться у червоній зоні на підставі рішення уряду, але такі сурові обмеження, які дійсно вам будуть забороняти проводити вашу підприємницьку діяльність саме в вашому регіоні, але не введена червона зона та сурові обмеження. Тому, на жаль, також, на мою думку, цей закон має якось більш підкоригуватись під дану обставину, коли місцева влада приймає жорсткий карантин, а ваш регіон не знаходиться у червоній зоні та під суровими обмеженнями саме від центрального уряду. Тому така патова ситуація, коли за законом ви також не зможете отримати дану допомогу, навіть якщо ваша місцева влада прийняла сурові обмеження за карантином. Дякую за відповідь. Взагалі розмір допомоги від ПФУ 8 тисяч гривень, а чи буде залежати ця сума від органів місцевого самоврядування? Ну, така сума є однаковою для усіх. Це законом просто встановлено, що бюджет для надання такої допомоги формується як з державного та місцевого самоврядування, але все одно обробляється це державою, усі ці заявки через єдиний веб-портал державних послуг. Тому як це буде кошти місцеві чи кошти бюджетні держави, ну, треба дивитися механізм, як це буде виплачуватися суми. Я гадаю, що громадянам все одно, з якого бюджету, місцевого чи загальнодержавного, буде отримана така допомога. Скажіть, а чи перевірятимуть достовірність інформації перед виплатою допомоги, якщо так, то яким чином? Так, звичайно, буде перевірятися дата реєстрації ФОП. Ваш основний вид економічної діяльності так може співпасти, що ви займаєтеся ресторанним бізнесом, але колись ви зареєструвалися як фізична особа-підприємець і зробили там основний вид діяльності, там роздрібна торгівля деталями, але у вас пішло діло з рестораном, це все дуже добре, але ви також не зможете отримати дану допомогу. Але цей ресторатор може заповнити заявку, її перевірять, і йому скажуть, що ваш основний вид діяльності не підпадає під виплату цієї допомоги. Можете якось розказати, що це за види діяльності, які підпадають під цю допомогу? Дані види діяльності, цей перелік, встановив Кабінет міністрів України. Це найменш захищені види економічної діяльності під час пандемії, оскільки саме ці види діяльності, перш за все, забороняють під час сурових карантинних обмежень. Це ресторанний бізнес, бізнес щодо обслуговування напоями, стравами, магазини. Зводиться суть до того, це для торгівлі, яка має на меті, що до неї будуть приходити відвідувачі. Такі магазини, перш за все, при карантинних обмеженнях зачиняють через уникнення контактування. Тому це багато видів діяльності, перелік яких є у відкритому доступі на сайті Кабінету міністрів України. Треба лише знайти той основний вид діяльності, який вам підпадає, заповнюєте заявку та відправляєте її через сайт державних послуг. Дякую за відповідь. Пані Наталія, сьогодні ви представляєте, скажімо так, інтереси підприємців. Розкажіть, будь ласка, про реаліями, з якими сьогодні зіштовхнувся бізнес, які втрати є реальними, як за рік вже карантину, так і за останній час. Ну вот мы говорим о какой-то сумме, да, образной, 8 тысяч гривен. Она идет как помощь предпринимателям, которые находятся где-то в селе, для которых, возможно, эта помощь действительно является помощью. И для города-миллионника, например, как для Днепра. У нас только аренды 1000 гривен за квадратный метр. У нас
есть те сопутствующие расходы, которые мы в принципе не можем просто погасить этими как-то 8 тысячами. То есть у нас наемные сотрудники, которым нужно что-то, вот предположим, даже им пойдет эти 8 тысяч гривен, но все равно налог нужно заплатить. Кто будет этот налог платить? Далее, у нас есть транспортные расходы, у нас есть расходы на содержание арендной недвижимости. Мы все находимся в арендах. То есть мы должны заплатить в любом случае эксплуатационные расходы и арендные какие-то расходы, которые понес арендодатель. То есть независимо от того, работаем мы или нет, мы будем это платить, оплачивать. Далее у нас еще есть другие поточные расходы, коммунальные там расходы. Опять же таки, вот предположим, торговый комплекс, да, там есть тот же уборщик территории, тот же охранник территории, да, ему тоже нужно платить зарплату. Он не может просто развернуться и уйти, и оставить так территорию, потому что в помещениях остается наш товар, который нужно охранять, убирать там и все остальное. Поэтому для нас это вот эти 8 тысяч, ну, я честно скажу, я, наверное, озвучу мнение многих предпринимателей города Днепра, ну, в общем-то, оставьте их себе. Вы нам, если хотите помочь, да, если вы нам хотите помочь, то дайте нам, пожалуйста, реальную помощь. Это как введение соответствующих законов, принятие соответствующих законов, либо введение, там, я не знаю, чрезвычайного положения. Но любое дайте нам законное основание, согласно которого мы сможем обратиться в специальные службы, которые нам скажут, что, вернее, дадут официальное подтверждение того, что мы не могли выполнять свои обязательства, и, соответственно, с нас не будут арендодатели требовать арендные платежи, и государство не будет требовать уплаты налогов. А так мы остаемся все равно обремененными. Кроме того, почти все предприниматели сейчас оказались в такой ситуации, что первая волна карантина у нас ушло, то есть это есть официальная статистика, у нас ушло там, предположим, 10%, и с каждой волной вот такой у нас все меньше и меньше. То есть уже вот вы можете даже сходить там в какой-то торговый комплекс, вы увидите, что во многих там уже пустуют такие вот какие-то торговые места. Конечно, то есть они закрываются по той причине, что просто невыгодно. То есть нам каждый раз говорят, ну, конечно, все зависит еще от лояльности арендодателя. Некоторые арендодатели пошли навстречу малому бизнесу, и вот эти вот поточные расходы в период действия карантина, когда предприниматель не мог осуществлять свою предпринимательскую деятельность, они просто там какую-то чисто символическую сумму взяли на уплату налога на землю, которую понес арендодатель, и на уплату налога на коммерческую недвижимость, которую он же понес. Вот так вот. То есть, ну, я думаю, нашим арендодателям тоже не сладко. Лучше було б звільнити від податків, ніж отримувати зворотню цю допомогу 8 тисяч, яка знову піде на сплату податків. Ну, прошлые карантины нас как бы освобождали от уплаты налогов, и в том числе местные власти тоже. То есть есть ряд налогов, которые мы платим непосредственно туда, в основной бюджет, да, и есть в местные бюджеты, которые мы уплачиваем. То есть нам шли навстречу, и местный бюджет, то есть единый налог нам сделали меньше. Для первой группы его вообще отменили на период действия карантина, это в прошлый раз так было. Но в этот раз я смотрю, что, во-первых, мы не в красной зоне, во-вторых, городской совет и мэрия решили не подстраховываться. И то есть, да, нас ограничили максимально в плане того, что мы должны придерживаться строго карантинных ограничений. К нам постоянно ходят проверки. У нас вот так на полах, на полу у каждого вот такие желтые линии, которые разграничивают, где должен находиться один, второй и третий покупатель. То есть к нам не может зайти как-то много покупателей. То есть извините, не переходите за желтую линию. Маски, антисептики, урна для использованных перчаток, урна специально для ее нужно там потом дезинфицирующие всякие средства для пола. Все это есть. Но слава богу, нам дали возможность работать. И это не так, как в Запорожье. В Запорожье оранжевая зона, а они закрыли бизнес. И в итоге бизнес не получает, вот вы правильно сказали, так как они фактически не находились в красной зоне, они не получают свои 8 тысяч гривен, но они закрыты и должны понести поточные расходы.
Тобто сьогодні, от у сьогоднішньому карантині, підприємці Дніпра, Дніпропетровщини цю допомогу, до цієї допомоги ніякого взагалі відношення Но не она мають. нам не надо, она нам не надо. Мы благодарны, что нас не закрыли. То есть, во-первых, я понимаю, конечно, с нами могли поступить так, как поступили с Запорожьем, да, но с нами поступили, я считаю, гуманно, в плане того, что мы можем работать, придерживаясь карантинных ограничений. При этом, конечно же, у нас есть покупатели, и мы рады этому. Кроме того, вы знаете, вот ну, нет смысла закрывать малый бизнес, потому что у нас в магазине сейчас, учитывая такую ситуацию сложную, у нас один человек 2 часа. Ну, нет людей, еще не сезон вдобавок. Один человек 2 часа. То есть, понятное дело, там заразиться, например, можно, вероятность заражения меньше намного, чем в том же АТБ, предположим. При этом, если вы видели по городу, очень много розничных, я знаю, что нельзя говорить, кто как, ну вот розничных точек, тех же почтовых как бы отделений, там есть примерочные. То есть в нашем, наш законодатель разрешил работать розничным точкам, ну вот этих вот почтовой связи. То есть там, где есть почтовая связь, есть примерочные. То есть люди будут все равно приходить, там мериться, стоять в очередях, но так как они могут работать, они останутся работать. Это избирательность уже в выборе карантина для определенных видов предпринимательской деятельности. Ну, дійсно, ви так вже зазначили, що багато хто говорить, не треба нам цієї допомоги, дайте нам працювати. І доволі часто у нашій країні за останній рік, за останній період такі питання вирішувалися за допомогою мітингів, як локальних на місцях, так і масштабних, там під Верховною Радою. Наскільки ці мітинги були результативними взагалі? Ну, у нас после первого локдауна и после второй волны, после третьей, у нас уже есть понимание с мэрией. Я считаю, так нас слышат. То есть нам, в принципе, наверное, и не нужно было делать митинг. Но мы его сделали, на всякий случай провели. Но это было не так, что вот вы такие плохие там. Мы просто показали себя, что, пожалуйста, там мы передали, организовали митинг под обладминистрацией. Мы передали свое обращение, что мы, конечно, понимаем, что может быть всякое. Конечно, если мы перейдем в красную зону, это понятно. Но давайте попробуем как-то бизнес наш сейчас оставить на плаву именно Днепропетровского региона. И, конечно, нам пошли навстречу, то есть у нас есть понимание с мэрией. И мы работаем. То есть нам эта помощь не нужна. И знаете, как и волки сыты, и овцы целы. То есть вот митинги, наверное, для нашего региона уже не столь важны. То есть, потому что есть взаимопонимание. Дякую за відповідь. Пане Роман, можете, будь ласка, підсумувати нашу прес-конференцію? Які умови отримання коштів працівником, які умови отримання коштів ФОПом, якщо так коротенько? Коротко, якщо ваш регіон знаходиться у червоній зоні за рішенням Кабміну, це перше. Друге, ваш вид економічної діяльності або вид економічної діяльності підприємства, де ви працюєте, підпадає під перелік, який встановив Кабмін, яким заборонено працювати під час червоної зони, та відповідно цей перелік для отримання допомоги. Якщо у вас немає боргів за сплати єдиного соціального внеску за минулий рік, або якщо роботодавець за вас сплачує, не сплачував, має сплачувати єдиний соціальний внесок у відповідному кварталі, введення карантинного обмеження. Також додати хочу, що для отримання даної допомоги необхідно вкластися у строки для подачі даної заяви. Це 30 днів з моменту введення карантинних обмежень у вашому регіоні. Для тих регіонів, які підпали під карантинні обмеження до прийняття даного закону, цей строк обраховується з 19 квітня. Тобто, якщо там Чернігівська чи Київська зона підпала у червону зону, там суворі карантинні обмеження, і це було до прийняття даного закону, то підприємці та працівники мають право подавати вже зараз дані заяви, їх строк 30 днів починається з 19 квітня.
Дякую вам за прес-конференцію, дякую за відповіді. Сьогодні говорили про 8 тисяч від Зеленського. Хто з підприємців отримає грошову допомогу на період карантину за новим законом? Відповідали на всі наші запитання наші гості. Адвокат Роман Коган та приватна підприємиця Наталія Шанкулова. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.